Греплінг ноги – це чиста боротьба з больовими скидками. Закінчення схватки – це є або больовий прийом, або задушливий, або по балам. По балам буває дуже рідко по балам. Взагалі більшість йде на submission – це больові прийоми або задушливі. А фул так схожий на ММА. Але в ММА йде на ринзі або восьмикутнику, якщо вже депресійний, а тут на борцівському килимі буде змагання. Також там йде по балам, або больовим прийомом, або задушливим. Приймалися вихованці як у розділі греплінг, так і в розділі фул. Досить виступ лекарно, ну, всі вже їхали, скажімо, такі вже більш такі бійці вже готові, які вже були обкатані. І ввезли, що ми також учні, які тільки-тільки от починають ці такі от змагальні процеси. І повезли ми одного вихованця, Ковтуна Євгена, він 2000 року. Там не було такої вікової, але ми домовилися, і він боровся з дітками старшими і взяв друге місце. Тобто для нього це досить такий гарний результат. Поїхав, ну, просто молодець.